Карантин карантином, а на роботу треба усім. В ранкову годину пік норми перевозити тільки сидячих ніхто не дотримується. Ось можете подивитися в маршрутках, як завжди, не втовпитися. Водії пояснюють, просто не можуть відмовити пасажирам. Ви провозите сьогодні тільки сидячих чи як? Час піки стоячий, сидячий. Тішить інше, більшість пасажирів у салонах все ж у масках, але є й ті, кому натягти пов'язку, бачите, важко. Ну зараз червона зона, як вважаєте, не треба маску надягати? Треба. А чому тоді без маски? Тому що в кармані. У міськраді попереджають, якщо ситуація із захворюваністю погіршиться, можуть вдатися до серйозних обмежень. І як зменшення часу користування пільговими перевезеннями, введення пропускному режимі, які будуть підтверджувати вакцинацію пасажира. Кафе у червоній зоні мають право впускати тільки вакцинованих відвідувачів. На практиці ж вхід можливий для всіх, але без сертифіката обслуговують лише на виніс. Вам з собою здесь? Та здесь. У вас є сертифікат прививки? Да, да. Пожалуйста. Окей. Деякі ж кафешки йдуть далі та перегороджують прохід. Ось тут просто на вході до ресторану швидкого харчування організували портативну касу. Саме тут і перевіряють наявність сертифікатів. Якщо їх немає, можуть продати на виніс. В будь-якому разі без щеплення всередину не потрапиш. Працівники зазначають, від учора кількість клієнтів зменшилася в рази. Водночас зросло число онлайн-замовлень. Більше замовляють через службу доставок. А скільки вже от сьогодні таких замовлень було? Знаєте? Ну, десь 10-11 замовлень. Такі ж правила мають діяти і в непродовольчих магазинах. Але ось будівельний гіпермаркет на Запорізькому шосе. Знімаю на телефон. На вході спеціально йду повільно, аби охоронець встиг зреагувати. Але він навіть не звертає уваги. На касі також про наявність тесту або ковід-сертифікату ніхто не питає. У вас є бонус? Ні. Будете робити? Ні. 78-50. Як так вийшло? Заходимо із камерою, але в магазині питанням не раді. Не треба, я за мною. А чому ви зараз перешкоджаєте діяльності? Я ви хто? А ви хто? Трохи охолонувши, представник Служби безпеки магазину переглядає наше відео та проводить роз'яснювальну роботу із охоронцем. Ну, діло в тому, що я зараз не знаю, чому ви не предупредили. Пропустив, мусить, що діло. А? Мы всех предупреждаем, и я специально здесь вот у нас стоят эти самые, о том, что вход только с сертификатом. Заборонено без ковід-сертифікату відвідувати й масові заходи. Відтак, вчора ввечері перед концертом Ірини Білик в Театрі опери та балету організували прискіпливий контроль. Здравствуйте. Здравствуйте. У мене сертифікат о том, що я переболела, і розпечатка теста від врача. Прекрасно. Тест свіжий? Для багатьох такі правила стали неприємним сюрпризом. Адже на сайті організаторів інформація з'явилася в останній момент, кажуть відвідувачі. Неудобно, звісно, дуже неудобно, тому що тільки після обіду сообщили, що потрібен тест, і де його брати, де я не працює. Задля того, аби глядачі без сертифікату таки потрапили на концерт, просто в приміщенні театру розгорнули мобільну ковід-лабораторію, де можна було пройти експрес-тест за 300 гривень. Щоправда, відстоявши у черзі. Також сьогодні вранці поліція та Держпродспоживслужба вийшли перевіряти дотримання карантину у ТРЦ. Відвідувачі радо демонструють сертифікати. Вход тільки по сертифікатам ми предоставили, відкрили, показали, все, от. Натомість порушення виявили серед персоналу ресторану. Ось в офіціанта немає довідки про вакцинацію, а в дії сертифікат не відображається. Правоохоронці складають адмінпротокол. Ну, ви ж розумієте, вам треба було чекати і не працювати. А хто мене буде задержати? Звините, будь ласка. Хто мені буде платити гроші? Хто за мене буде... Ні, подождіть. За подібні порушення підприємцям загрожує кругленький штраф. Передбачена відповідальність на адміністрацію закладів від 17 тисяч до 34 тисяч. На посадових осіб від 34 тисяч до 170 тисяч гривень. Це суттєві штрафи, тому попереджаю адміністраторів закладів, що першочергово, відповідно до постанови 1236, всі протикарантинні обмеження мусить перевіряти безпосередньо адміністрація закладів. Такі рейди проходитимуть регулярно, обіцяють у Держпродспоживслужбі та поліції. Вже створені 75 спільних груп.
За минулий тиждень на Дніпропетровщині провели понад 2000 перевірок і виявили 300 порушників карантину. Владислав Авдієнко, Олександр Литвин та Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу. Я Владислав Авдієнко, автор цього сюжету. Дякую, що додивилися його до кінця. Ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі, у Facebook та Telegram. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. А я усе прочитаю.